Бігли 3 кілометри, стріляли, кидали гранати. У Гончарівському Чернігівського району змагалися військові оперативного командування «Північ». Приїхали сюди з Чернігова, Бердичева та Новоград-Волинського Житомирської області. Всього у змаганнях взяли участь 104 військових, серед яких 26 жінок. Як усе було, бачила Олександра Денисенко. Перших 13 військових оперативного командування «Північ» готуються до старту. Увага! Руш! Всього до Гончарівського приїхали 13 команд, по 8 людей у кожній. З Чернігова, Бердичева та Новоград-Волинського Житомирської області. Начальник фізичної підготовки оперативного командування «Північ» Руслан Карпінський пояснює правила змагань. Спочатку вони біжать півтора кілометра в одну сторону до вогневого рубежу, виконують вправу по мішені номер 6 з автомату, в кожного з них по 3 боєприпаси, з яких вдається на те, щоб влучити мішень. Відстань до мішені 100 метрів. От. Після закінчення стрільби вони вертаються, біжать в зворотньому напрямку до етапу метання гранат. На етапі метання гранат метають гранату, є дві спроби для метання гранат. Дальність 30-35 метрів. Якщо вони не кидають за другої спроби на 30 метрів, на фініші вони отримують штраф 10 секунд, а за стрільбу 20 секунд, якщо не влучать мішень з 3 пострілів. Результат Юрія Музики – 11 хвилин 42 секунди. Спочатку він біг останнім, у результаті фінішував першим у своєму забігу. Вирався вперед приблизно після першого кілометра. Спочатку оцінив супротивників, а потім вже працював. Як не рівнявся, працював по своєму темпу. Виявився трішки сильніший за суперників. Граната дуже легко, з першого разу стрільба, здається, з третього разу попав, але просто там на час. Там не на лучність, там на більше на везіння, бо автомат не мій, невідомо, які в нього похибки. Серед 104 військових – 26 жінок. Вони змагаються у двох останніх забігах. Марія Авдієнко у своєму забігу прибігла першою. Її результат – 14 хвилин 44 секунди. Каже, раніше у таких змаганнях участі не брала. Нервничала, сильно переживала, да? Коли побіжала вже все. Ну, якщо чесно, я була уверена, коли так. Или перша, или вторая должна прибіжати. На третя – ні. Ну, думала, вторая. Получилась перша. Щоб визначити переможця, результат кожного військовослужбовця у команді складають разом та виводять середній час. 8 військових найкращих представників з кожної команди представлятимуть оперативне командування «Північ» на чемпіонаті сухопутних військ, який відбудеться наприкінці квітня у Черкаському Дніпропетровської області. Олександра Денисенко, Костянтин Сіліченко. Новини на UA Чернігів. Перше командне місце у цих змаганнях вибороли бійці Чернігівського регіонального центру радіоелектронної розвідки «Північ». Друге – військові 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького з Новоград-Волинського. На третій сходинці – армійці з 54-го окремого розвідувального батальйону, також із Новоград-Волинського. Медалями та грамотами нагородили спортсменів і в особистих заліках.